Криворізький гуманітарно-технічний ліцей номер 129 засновано у 1991 році як профільний навчально-виховний заклад. Педагогічний колектив закладу, а це 60 вчителів, працює над створенням особистісно зорієнтованого освітнього середовища для 450 учнів 5-11 класів. Згідно зі статутом, ліцей – навчальний заклад для обдарованих та здібних дітей, де запроваджено поглиблене вивчення математики та інформатики, англійської та німецької мов. З 2009 року ліцею надано статус експериментального навчального закладу всеукраїнського рівня за темою «Формування механізмів трансформації регіональної системи освіти на основі принципів випереджаючої освіти для сталого розвитку». Наразі закінчується другий етап роботи над експериментом, що здійснюється за напрямками – міжнародне співробітництво, соціальний напрямок, екологічний, здоров'я зберігаючий, тощо. Освіти в контексті загальноєвропейських та світових тенденцій ліцей бере участь у міжнародних проєктах. З 2008 року ліцей – учасник міжнародного проєкту «Школи партнери майбутнього». В межах проєкту відбувається стажування учнів та учителів ліцею в Німеччині, участь у міжнародних виставках, конференціях, семінарах. Серед учнів ліцею – призери міжнародної конференції конкурсу «8-й Каразінський колоквіум». У 2013 році ліцей залучився до міжнародної програми «Етвінінг Плюс», яка направлена на розвиток співробітництва європейських шкіл з допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Учителі ліцею встановлюють прямі контакти з вчителями з інших європейських країн, обмінюються досвідом, опановують зарубіжні методи викладання. Найважливіше завдання освітнього процесу в ліцеї є сприяння розвитку молодого покоління, становлення освіченої творчої особистості, турбота про фізичне та психічне здоров'я. Для здійснення здоров'єзберігаючого навчального процесу в ліцеї систематично проводяться спортивні змагання, конкурси, спортивні розваги, дні здоров'я. Використовуються інтерактивні форми роботи на уроках. Навчання відбувається за конторками, за оздоровчою методикою базарного. Участь у міжнародних екологічних форумах, просвітницька робота серед населення є частиною реалізації екологічного напрямку. Виховний процес ліцею здійснюється на основі народної педагогіки з використанням народних рухливих ігор, святкової обрядовості, багатовікового досвіду культури здоров'я народу.
Реалізація експериментальної роботи у виховному процесі здійснюється через діяльність благодійного фонду «Надія», акційну роботу серед населення, засідання батьківського клубу, самоврядування, що сприяє підвищенню соціальної адаптації учнів ліцею. Головною метою кожного сучасного освітнього закладу має стати забезпечення його постійного розвитку. І експеримент засталого розвитку передумовлює саме це. Що це значить? Це значить вміти відповідати на всі виклики сьогоднішнього суспільства, вміти розуміти власну країну, вміти розуміти власний народ і робити так, щоб діти, які сьогодні виростуть, які підуть у майбутнє життя і завтра стануть керівниками нашої держави, були здатні приймати нестандартні рішення, крім того, мали духовне здоров'я і морально, були чесними, порядними людьми, здатними приймати будь-які ситуації нестандартні рішення, які спирались би на сакральні цінності. Для нашого ліцею це є найважливіше. Якщо сьогодні ми працюємо над створенням збагаченого освітнього середовища, яке перебуває у стані постійного розвитку, то на завтра плануємо створити таке духовне середовище, яке б могла б забезпечити і виховати кожну дитину такою, яка була б гідною власної держави.